За даними Черкаського гідрометцентру, атмосферні фронти двохцентрового північно-атлантичного циклону Грета принесли на Черкащину першу порцію негоди. 25 грудня прогнозується чергове погіршення погодних умов. Піком негоди стане ніч на Різдво, коли місцями по області очікуються значні дощі, а це більше 15 мм, та посилення вітру до небезпечних 15-20 метрів на секунду, який додаватиме дискомфорту та посилить відчуття холоду. Амплітуда температур буде від 0 до плюс 1 градуса вночі до 5 плюсових градусів в день. Тож на Різдво 25 грудня переважатиме тепла з дощами погода. Ховаємо шуби та дістаємо парасолі. Від поїздок на далекій відстані бажано утриматись, радять синоптики. І водіям, і пішоходам необхідно бути уважними і обережними.